На Чернігівщині планують демонтувати монумент «Три сестри». Він стоїть на стику кордонів України, Росії і Білорусі і символізує дружбу та, судячи з назви, спорідненість цих країн і цих народів. Монумент великий, вочевидь, демонтаж не буде простим, але ще складніше, як на мене, демонтувати саму ідею про сестринство чи братство між народами України, Росії та Білорусі. Як це зробити? Про це ми поговоримо із істориком та народним депутатом Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю. Давайте з базового запитання. Коли взагалі з'явився міф про спорідненість між народами України, Росії та Білорусі? От саме цього тріо. Про спорідненість, це, напевно, ще десь кінець 18-го, початок 19-го століття, коли, власне, формувався міф про те, що Росія є головним спадкоємцем в часів Київської Русі. От, але про дружбу народів як таке, це очевидно вже радше радянські часи, коли знову таки оцей інтернаціонал, цим інтернаціоналом намагалися насправді прикрити русифікацію України, намагалися насправді прикрити те, що серед всіх рівних народів є один рівніший народ, і це, звичайно, є росіяни. Зараз це набуває ще іншого такого звучання, коли йдеться про росіяни, які з одного боку нібито є нашими братами, звичайно, старшими братами, а з другого боку ми є росіянами, адже ми один народ, адже немає ніякого українського народу, а відтак не має бути української держави. Тому це насправді різні переспіви одного імперського міфу, який бере свій початок ще десь, певно, з кінця 18 століття. А чи є якесь, ну, бодай трошки об'єктивне підґрунтя для того, щоб говорити про оцей братськість народів? Ну, чомусь Росія не каже, що Казахстан – братський їм країна і братський народ, або Україна не каже, що Польща – братський народ. Добросусідський – так, але ж не братський. Є тут хоч якесь логічне? Та ні, насправді говорити про якусь дружбу народів, про якісь братськість народів, ну це насправді містифікація. Здебільшого навіть серед саме сусідніх народів є чи не найбільше конфліктів, процесуєнця нормально для будь-яких сусідніх народів між українцями, поляками, між поляками, німцями, між німцями, французами, між французами, іспанцями. Тобто такою є історія, коли різні народи по-різному бачать своє майбутнє, майбутнє своїх сусідів, намагаються якимось чином навязати це своє бачення, відтак це призводило до конфліктів. Тому те саме насправді є між нами і росіянами. Єдине, що між нами і росіянами, це все прикривається нібито любов'ю до України, до українців, нібито бажанням, щоб ми жили в дружбі. Ми прекрасно бачимо, як дорого для українців коштує ця дружба, як вона дорого коштувала протягом всього 20-го століття, як, на жаль, вона дорого коштує зараз в 21-му столітті. Тисячі вбитих людей, які вбиті нібито в ім'я якоїсь дружби, нібито в ім'я того, що насправді немає ніякого українського окремого народу, ми є частиною російського народу, відтак не має бути ніякого української держави, тому росіяни мають право ліквідувати українську державу, тому росіяни мають право ліквідувати всіх тих, хто вважає, що українці мають право на окремість як окремого народу. Тому, насправді, попри всю миролюбність цього міфу, він дуже небезпечний. Він є основою сучасної війни Росії проти України. Він є основою того, що ми маємо повне право зараз називати навіть геноцидом проти українців. Просто який рівень цинізму треба мати, щоб голодомори, поневолення, фактично колонізацію називати дружбою? Знаєте, з такими друзями це ворогів не треба, як то кажуть. Але проблема в тому, що... Для росіян це не вперше. Тобто це на цьому побудована їхня історія, але біда, знаєте, в тому, що це працювало. Це працювало навіть до останніх днів в Україні, тому що я походжу з Ворзеля, я зараз живу в Ворзелі. Тобто це поруч з Бучою, це в самому Ворзелі, сотні вбитих людей. І дуже багато людей, які залишалися в цих містечках на Київщині, вони залишалися і вони не евакуювалися, зокрема тому, що були впевнені, що, ну, росіяни ж не будуть там нічого поганого робити, вони схожі на нас, вони такі, як ми. Вони вірили в те, що росіяни, українці – це дружній народ. На жаль, тому що не знала історії України і Росії. А ця історія насправді про інше. Це історія про те, що вся історія Росії і України – це історія протистояння. Це історія про те, як Росія намагалася знищити Україну і українців. Це якась, мені здається, взагалі вигадка саме, знаєте, ноу-хау Російської імперії, Радянського Союзу і нинішньої Росії. Тому що, ну, я не чула, щоб нацисти говорили про те, що вони там дружній французький народ ідуть визволяти, що це між ними дружба так виглядає. Це справді якась... Можна патент їм на це оформляти. В тому відношенні нацисти, попри їхню жорстокість, були відвертішими. Тобто вони відверто заявляли, що вони хочуть ліквідувати і всі інші народи, там, євреїв чи слов'ян.
як такі, які не заслуговують на існування. Натомість росіяни говорять про те, що вони не говорять. Вони говорять про те, що вони шанують українців. Вони говорять про те, що українці братський народ, а то й українці є частиною російського народу. Але тим не менше це не заважає їх ліквідовувати, фізично ліквідовувати, особливо тих ту частину українців, які вважають за потрібне для себе зберегти свою українську ідентичність. Так, це просто такий верх російського цинізму, з яким ми насправді маємо справу, і ми не повинні піддаватися цій омані, тому що за цією дружбою народів насправді ховається політика геноциду, насправді ховається завдання знищити українців як націю. Перетворити просто все на один єдиний народ, знищивши частину його, так? Але через все те, що ви говорите, це зрозуміло, це справді видно з історії. Міф про братські народи продовжує жити не тільки в Україні, зараз він тут помирає завдяки братському народу, але і в Європі, наприклад. Президент Франції, Папа Римський у своїх промовах говорять про те, що це ж от такі сестри або брати, і треба обійнятися, щоб вони не сварилися. Як нарешті нам довести всьому світу, що Україна не Росія, і спільного у нас набагато менше, ніж відмінного? Зараз дуже ефективно це доводять Збройні Сили України, які ефективно борються проти російської агресії, які призводять до того, що Росія зникає тут з українських територій. Очевидно, що до того мають долучитися історики, очевидно, що до того мають долучитися медіа, які будуть пояснювати, що насправді вся історія українсько-російських стосунків – це історія протистояння, це історія того, як Росія намагалася нас знищити. І про жодне братерство не може йти мови. На жаль, цю історію дуже мало знають на Заході. На жаль, справді цю історію мало знають навіть такі нібито інтелектуальні політики, як Макрон, який керує Францією. На жаль, цю історію мало знають такі люди, які мали претендувати на роль моральних авторитетів, як Папа Римський. На жаль, ми маємо іншого Папу Римського, ніж той, який був попередній десятиліття, як Іоанн Павло ІІ, який говорив відверто, звертався до народів, поневолених комуністичним режимом, не бійтеся. Зараз ми маємо іншого папу, який, на жаль, звертається до українців, вибачте за такий сленг, з меседжем «не наривайтеся», тому що, виявляється, ми винні в тому, що Росія вчинила агресію проти нас. Але я переконаний, що те, що зараз відбувається в Україні, те, що зараз відбувається в світі, все одно на користь українцям. На користь українцям, які усвідомлюють себе окремим народом, які зараз роблять все для того, щоб і світ сприймав нас не як не росіянам, а як окремий народ, який достойний того, щоб мати свою окрему державу і бути частиною Європейського Союзу. Назвіть, на вашу думку, три ключові відмінності між українцями та росіянами як народами. Я назву одну. Одна, і вона вводиться навіть до одного слова. Це свобода. Свобода – це, напевно, одне з ключових понять, на яких існує український менталітет. Свобода, часом вона має позитивні якісь риси, вона виливається в демократію, часом вона виливається в щось негативне, таке як анархія, але вона невід'ємний елемент нашого менталітету. Це те, що абсолютно відсутнє в росіян. Тому що росіяни абсолютно проміняли свою свободу, навіть не помітивши, що вона важлива для них, на ілюзорний порядок, на гордість за свою державу, яка, в принципі, теж вже зникає. Тому ми є частиною Заходу, ми є частиною європейської цивілізації, тому що в основі європейської цивілізації є свобода. Натомість в основі азійської цивілізації, в основі російської цивілізації є ілюзорний порядок, є пошана до держави, є пошана до керівника, царя, хана і так далі. Це те, що абсолютно нам чуже. Тому ключова різниця для нас між українцями і росіянами – це таке поняття свободи. Однозначно з вами погоджуюся. І взагалі, думаю, яка дурість має бути, щоб нападати на країну, у якої в гімні сказано «душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Тобто це слова, які діти з самого маличку чують, і воно прямо всотується, мені здається, на рівні генетичного коду. Дякую вам дуже, Володимир Ятрович. Дуже гарна фраза. Дуже гарна фраза була використана кимось на Фейсбуці, нагадаю, ким, що раби не можуть визволити вільних людей. Оце це саме точно. Те, що зараз Дякую. Намагає Росія в рамках. І нічого не вийде у них. Дякую вам дуже, Володимир В'ятрович, історик та народний депутат, був учасником нашого марафону. На жаль, час вичерпався для розмови, яку б можна було ще продовжувати, але ми рухаємося далі.